вступ абітурієнтів. Які зміни під час вступу до училищ і коледжів цього року? Відсьогодні у Хмельницькому запустили два нові автобусні маршрути. Де та коли їздять? Випускники 2022 року. Як хмельницькі виші в цьому році вручають дипломи випускникам? Цьогоріч вступники до закладів середньої освіти реєструються та подають свої документи на вступ в єдиному електронному кабінеті вступника. При реєстрації, окрім логіну і пароля, вступник вносить в єдину базу документи про вже здобуту освіту. Ще одна особливість цього року – мотиваційний лист на ту спеціальність, на яку претендує абітурієнт. В листі він має показати особисту зацікавленість у вступі. Далі кожен заклад ставить свої умови. Чемеровецький фаховий медичний коледж цьому році проводить набір студентів за спеціальностями медична сестра та фельдшер. У зв'язку з воєнним станом вступні випробування до медичного закладу відбуватимуться в спрощеній формі, розповідає телефоном відповідальна секретарка приймальної комісії коледжу Аліна Уланівська. Вони будуть відбуватися у формі індивідуальної усної співбесіди. У нас з біології, якщо вступник вступає на місця регіонального замовлення, на бюджет. Якщо на місця за кошти фізичної або юридичної осіб, тобто на контракт, можливий вступ тільки за розглядом мотиваційного листа. У Хмельницькому політехнічному коледжі напередодні вступної кампанії абітурієнтам допомагають створити електронний кабінет та написати мотиваційний лист. Ілля Мельник приїхав з Красилівської громади. В коледж планує вступати на комп'ютерну інженерію. Мене цікавить воно. Я в школі навіть пробував старався йти на гуртки і вчитись там. Через це мене почало цікавити воно. І по чуть-чуть собі так хочу розвиватися в ній. Іменно як в галузі спеціаліста-ремонтника. Ілля каже, сподівається на очне навчання в цьому році. Дистанційно тяжко вчитись, бо вчитель може пояснити, а тут більше часу треба самому думати. Політехнічний коледж цьому році пропонує вступникам обрати професії інженерного спрямування, комп'ютерної інженерії, машинобудування, транспорту та економіки. Для вступу на контракт достатньо мотиваційного листа. На бюджет – індивідуальна співбесіда замість вступних випробувань, розповідає заступник директора коледжу Дмитро Пижов. Основна відмінність – це те, що ті випробування тривали старі 3-4 години. Зараз ми мінімізуємо цей час для того, щоб абітурієнт перебував тут, в нашому навчальному закладі, 30-40 хвилин. І все. І за цих 30-40 хвилин це буде достатньо для того, щоб приймальна комісія зробила свій висновок. Чи він може поступати на дану спеціальність, чи йому потрібно буде, наприклад, попробувати на інші спеціальності. У вищому професійному училищі номер 11 міста Хмельницького всі місця бюджетні. Тут для вступу не потрібно мотиваційного листа, достатньо просто прийти на співбесіду для ознайомлення з професією, розповідає директор закладу Василь Селізар. Ми сьогодні готуємо такі професії – це сусер по ремонту колісних транспортних засобів, токарі, електрозварники, ріхтувальники кузовів автомобіля, електрики автомобільні, а також готуємо майстрів тепличного господарства. За словами директорки обласного департаменту освіти і науки Дарії Басюк, цьогоріч на Хмельниччині абітурієнтів приймають 23 професійні училища та 20 закладів фахової передвищої освіти. Основна вимога до очного навчання – наявність укриття на випадок повітряної тривоги. Діана Колесник, Юрій Чорний, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Захищаючи Україну проти російських військових, загинув воїн з Хмельницької області Іван Назаров. Чоловік родом з Городоцької тергромади. Про це Суспільному повідомила очільниця Городоцької міської громади Неоніла Андрійчук. Загинув чоловік 30 червня під час виконання бойового завдання. Неоніла Андрійчук додає, чоловік 1984 року народження. Сьогодні тіло військового зустрічатимуть у Городку. Прощання з героєм відбудеться на кладовищі у селі Лісоводи 6 липня. У військового залишилася дружина та двоє неповнолітніх дітей. Станом на 5 липня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 36 350 російських військових. Противник втратив 1594 танки та 3772 бойові броньовані машини. Збройні сили України знищили 806 артилерійських систем та 247 реактивних систем залпового вогню. Від 24 лютого українськими військовими знищено 217 літаків, 187 гелікоптерів та 144 крилатих ракет. За 132 дні повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 15 кораблів та катерів.
Від сьогодні у Хмельницькому запускають два нові автобусні маршрути – номер 3 та номер 4. Автобус номер 3 раніше курсував в обласному центрі. Наразі його маршрут подовжили, аби сполучити мікрорайони Дубове та Озерно. Автобус номер 4 – це новий маршрут з центру міста у мікрорайон Ружична. Про це Суспільному розповів заступник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук. За його словами, їздитимуть ці автобуси лише у будні. За маршрутом номер 3 курсуватимуть три великогабаритні автобуси. Відтак, автобус номер 3 їздить з мікрорайону Озерна в мікрорайон Дубове на вулицю Трипільську. Графік руху ви зараз бачите на екрані. Мікрорайон Ружична запускають новий короткий автобусний маршрут номер 4. На ньому курсуватимуть два середньогабаритні автобуси. Їздитиме автобус мікрорайону Ружична в центр міста на вулицю Староміську і у зворотньому напрямку. За скороченою програмою, але урочисто, в актовій залі випускають 350 бакалаврів факультету економіки і управління Хмельницького національного університету. Записані вітання від місцевої влади на екрані зі сцени. Далі короткі привітання від ректора університету, декана факультету і завідувачі кафедр починають вручати дипломи бакалаврів випускникам 2022 року. Випускник вишу Денис Бірюков розповідає, під час навчання відкрив невеликий бізнес і планує в подальшому його розвивати. На сьогоднішньому святі для нього головне – емоції від отримання диплому. Ми всі привикли, коли це буде більш урочисто, але ми розуміємо, якби стан нашої країни, тобто ми в стані війни, і навіть такий формат, він в будь-якому випадку дає нам ту радість і впевненість, що ми йдемо в Україну і в майбутнє, в Європу. Для декана факультету економіки і управління Миколи Бондаренка цей випуск – останній. Далі він йде з посади і працюватиме викладачем. Каже, радий, що, незважаючи на складні часи для студентів, епідемію та війну, всі закінчили університет. Сьогоднішній випуск – це наш вклад в нашу загальну перемогу. За його словами, 15 випускників факультету, які захистили дипломи дистанційно, зараз захищають Україну. Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії всі випуски роблять онлайн. Але студентів, які приходять за дипломами, в кабінет ректора прийшли привітати викладачі. Ілля Чайковський отримав диплом з відзнакою, заклад закінчив за спеціальністю туризм. Враження чудові, тому що я цих 4 роки працював над цим дуже сильно, і отримати цей диплом для мене є великою честю. Його одногрупниця Катерина Солоденко говорить, рада навіть невеликому вітанню від викладачів. Без урочистостей, каже, немає відчуття, що отримала диплом. Дуже багато було крутих спогадів. Мені сам більше сподобались наші поїздки в Бакуту, куди ми в Кам'янець-Подільський 2 рази їздили. Ну, тобто згуртовано, круто, проводили час. Ректорка академії Інна Шуробура розповідає, заклад в цьому році закінчують 230 бакалаврів. Це дуже гарний такий етап у житті. Це дуже прекрасно, що сьогодні дипломований вже спеціаліст. Ну і, звичайно, бакалаври ми щиро запрошуємо їх, щоб вони навчалися у нас на магістратурах. Туристів також випускає факультет управління та економіки Хмельницького університету управління та права імені Леоніда Юськова. Теж без урочистостей кожна група за домовленістю приходить за диплом. Іванна Матвієва в цій групі була старостою. Перших 2 роки все ж таки було більш цікаво, бо було очне навчання, далі було дистанційне, але завдяки саме моїй групі і окремим викладачам я запам'ятала цей університет як щось хороше. За словами декана факультету Тетяни Терещенко, загалом в цьому році факультет випускає 56 бакалаврів. Вони ставляться з розумінням, але шкодують за цими особливостями, які пов'язані з традиційними випусками, з урочистостями. Але вони мають можливість пофотографуватися в мантії, як зустрітися разом. Оцього їм, напевне, найбільше не вистачає. Діана Колесник, Олександр Горішевський, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Видаються лише за запитом. У бібліотеках шукають заміну російськомовній, спеціалізованій та науковій літературі. Зайцем не проїхати. У Хмельницькому повертають штрафи за безквитковий проїзд. Відколи почнуть штрафувати? 2 місяці під вибухами. Історія родини вимушених переселенців з Харкова.
1748 російськомовних галузевих видань забрала з відкритого доступу у Хмельницькій обласній універсальній науковій бібліотеці. Про це розповіла директорка закладу Катерина Чабан. Нині усі російськомовні галузеві видання у книгосховищі і видаються лише на запит читача. Це російськомовне видання 1947 року «Ремонт клавішних музичних інструментів», яке в єдиному екземплярі представлено у книгосховищі відділу мистецтв Хмельницької обласної універсальної наукової бібліотеки. Аналогів, на жаль, українських немає. Вона дуже популярна серед тих, хто займається саме настройкою музичних інструментів, саме фортепіано. 60% 40-тисячного фонду відділу мистецтв – російськомовні видання, каже завідуюча відділом Неля Томаля. Найбільший відсоток російськомовних видань, майже 80%, – це нотний матеріал. Сьогодні був запит, який ми могли по більшій частині якраз виконати україномовною літературою, але деякі речі все ж таки мали надавати саме російською мовою, саме нотний матеріал, тому що аналогу українського немає. Спеціалізовані фонди відділу медичної літератури. Літератури – 18 тисяч видань, з них 30% – україномовна література. Решта – російською мовою. І аналогів літератури нема. Щоб навіть сталося диво, і в нас були кошти купити все, що виходить в Україні, замінити повністю ми не можемо. Періодичні російськомовні видання «Бурда» та «За кермом» продовжують користуватись попитом у читачів відділу виробничої літератури. Ми задавали питання своїм користувачам, вони кажуть, що ми приходимо за інформацією, а не то, щоб почитати. Дайте аналог, ми почитаємо на українській. Роботу з очищення книжкових фондів у Хмельницькій обласній універсальній науковій бібліотеці розпочали з травня, коли вийшли рекомендації Міністерства культури і інформаційної політики з питань актуалізації бібліотечних фондів, розповідає директорка бібліотеки Катерина Чабан. Ми в першу чергу звернули нашу увагу на фонди відкритого доступу, тобто це на ті полиці, де читач може самостійно вибирати книгу, що там представлено, які книги там стоять і чи ми можемо їх замінити українськими аналогами. Саме такої літератури у нас не так уже й багато. З 600 тисяч ми маємо тільки 23 тисячі, які представлені у відкритому доступі. З них 1748 російськомовних галузевих видань, які нині переміщені до книгосховища і видаються лише на запит читача. Це 11,5% від 11 тисяч галузевої літератури, що перебуває у відкритому доступі у бібліотеці. Якщо з певних наук, права, юридична юриспруденція у нас представлена вже українськими варіантами, то окремі спеціалізовані науки не мають українських аналогів. Наталя Сідова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. У Хмельницькому з 15 липня 2022 року повертають штрафи за безквитковий проїзд у тролейбусах та комунальних автобусах міста. Виявлятимуть зайців 60 контролерів електротрансу. Про це Суспільному розповіла заступниця директора з виробництва Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Наталія Свистун. За її словами, щодня понад 20% пасажирів комунального транспорту не сплачують за проїзд. Підприємство недоотримує понад 40 тисяч гривень за один день роботи. Відтак, за безквитковий проїзд порушнику доведеться заплатити 280 гривень, адміністративний штраф – 140 гривень, штрафна санкція у 20-кратному розмірі від вартості квитка – 140 гривень. Ангеліна Кайдалова розповідає, 24 лютого її родина прокинулася від гучних вибухів. Тоді вона з чоловіком та донькою виїхали з міста до мами. Втім, каже харків'янка, від звуків війни втекти не вдалося. Вони були усюди. Були дуже чутні вибухи, і аж дом тремтів, вікна тремтіли. Ми весь цей час ми жили у підвалі. Так, і я боялася, що дом рухне на нас. Донька дуже переживала, вона боялася, що ми помремо. Через два місяці родина наважилася виїхати евакуаційним потягом. Він привіз харків'ян до Хмельницького. Тут родина знайшла тимчасовий прихисток. Оселилися у хостелі для переселенців. Коли ми сюди приїхали, я зрозуміла, що десь є спокійне життя, де люди живуть як завжди. Коли ми сюди потрапили, все було добре, нам допомогли з місцями, з білизною, з усім, що нам потрібно було.
Донька Ангеліни вже не боїться виходити гуляти на вулицю, розповідає Ангеліна Кайдалова. Тут, у хостелі, вона подружилася з дітьми і почуває себе, наче у дитячому таборі. На першому поверсі нам дозволили зробити під столами, де лежить одяг, доміки. Та ми там сидимо та граємо в ігри, малюємо, граємо у ігри на телефоні. Зараз батьки Кіри розмірковують над майбутнім навчальним процесом доньки. Чи то піти до школи, або продовжити онлайн-заняття. Чоловік Ангеліни вже працевлаштувався. Жінка й сама взялася за пошук роботи. Каже, хоче мати окреме житло та вже створювати власний побут. Олена Коновалова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. 16 тисяч гривень зібрали від початку відкриття першої в місті фотовиставки продажу «Україна переможе» у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва. Про це розповів директор музею Віталій Савін. При цьому, за його словами, у день відкриття 30 червня зібрали 14 тисяч гривень. Маргарита Королевська завітала на виставку і придбала кілька робіт. Одна з яких – це фото Сергія Зиська «Карпати». Надіюся, що вона буде прекрасним доповненням колекції, буде радувати і надихати. Тут кольори, які наші українські кольори і наші українські Карпати. Не знаю, чомусь серце ось так вибрало саме цю роботу. Ідею провести виставку-продаж подав фотограф Микола Двожилов. Каже, запозичив її з телепрограми, де почув про подібну виставку-продаж картин. Коли я дивився, в мене виникла така ідея, чому б Хмельницькому не провести таку акцію продажі наших фотографій. От. І я зателефонував Жданову, з ним поговорив на цю тему і поговорив з фотографами нашими хмельницькими і вирішили зробити таку акцію. 60 світлин для благодійного продажу надали шестеро фотохудожників міста. Костянтин Жданов, Олександр Савенко, Анатолій Іванов, Олександр Солінцов, Микола Двожилов і Сергій Зисько. Усі роботи – це пейзажі Подільського краю та кілька фото з Карпат, каже фотохудожник Костянтин Жданов. Наш непростий час, коли в торгові центри прилітають ракети. Ми хотіли показати красу нашого Подільського краю, хотіли зібрати, хочемо і зберемо гроші на допомогу Збройних сил, щоб волонтери придбали той автомобіль, який їм конче потрібен. Ну і внести якусь нотку позитива у наш непростий час. Усі бажаючі можуть придбати фото, яке сподобалось, і його надрукують у будь-якому форматі, каже волонтерка мистецької сотні Гайдамаки Марина Українець. Стартова ціна від 100 гривень і вище вже за бажанням. Кожна людина зможе на свій розсуд, чи то 100 гривень, чи більше, кинути в скриню і цим внести свій внесок у нашу спільну велику перемогу. Зібрані кошти підуть на закупівлю автомобіля для військових на передову, який коштує 5 тисяч доларів. Леся Боровець, Світлана Крентовська. Новини на Суспільному. Хмельницький. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі. Thank you.